Зараз, як мені повідомляють, вже з'явився на зв'язку наш наступний спікер, це Євгеній Єнін, заступник міністра внутрішніх справ. Пане Євгенію, добрий день, чи чуєте нас? Вітаю вас. Дякую, що приєдналися. Я б хотів почати саме з колаборантів. Так, ми бачили декілька новин і обговорювали це в ефірі. От вчора в Мелітополі був вибух, що мали там підірвати місцевого так званого губернатора. Тож от, що ми знаємо про те, як от такі дії українського супротиву, як на них реагують колаборанти та окупанти? Ну, насамперед, я хочу сказати, що перехід на бік ворога, співробітництво з ним, державна зрада – це супутник кожної війни. І, в першу чергу, важко говорити про масштаби такого явища, принаймні наразі. І якщо говорити про таку кваліфікацію, як державна зрада, то в органах Національної поліції таких проваджень наразі розпочато більше декількох десятків. Якщо ми говоримо про колаборантів, така стаття так само міститься в особливій частині Кримінального кодексу, то слідчими Національної поліції станом на сьогодні розпочато понад 550 кримінальних проваджень за ознаками колабораційної діяльності. А найбільше таких проваджень в таких областях – в Луганській – 160, в Київській – близько 70, в Херсонській – понад 50 випадків. І за результатами розслідування вже близько 40 кримінальних проваджень скеровано нами до суду. А в цілому ми отримуємо і відслідковуємо інформацію про усіх бажаючих допомогти окупаційним військам і оперативно реагуємо на такі прояви. Заочно повідомляємо про підозри, оголошуємо в розшук, і це саме стосується і співробітників Національної поліції. Якщо порівняти статистику колаборантів, то в рядах працівників поліції насправді сьогодні ми не фіксуємо жодних ознак масового зрадництва. Як це, наприклад, було 7 років тому. Сьогодні навіть і 0,5% не набереться зрадників серед чисельності працівників Нацполу. Нагадаю, на сьогоднішній день вона понад 130 тисяч і маємо буквально трошечки більше там 300 випадків зрадників-полісменів. І це, безумовно, і результат тих змін, і в тому числі реформ, які проводилися і раніше, і розвивалися, власне, міністром Монастирським. А якщо ми говоримо про зрадників в Мелітополі, наприклад, на днях в ЗМІ дійсно ми так само бачили інформацію про нібито 35 співробітників поліції, які почали співпрацю з ворогом, то саме цю інформацію ще належить перевірити достеменно. В цілому є інформація, підтверджена документально, про співпрацю поліцейських з окупантами саме в Мелітополі, але наразі ми маємо відомості про один чи два випадки такої співпраці. І щодо зради та колабораціонізму, бажання отримати владу в тимчасово окупованих Росією містах, то я так само хотів би нагадати про те, що стається з усіма тими, хто колись на сході України став, як ви кажете, гуаляйтером. Захарченко вбитий, воєнні злочинці Гіві, Моторола так само вбиті. І цей список тих, хто прислуговував Кремлю, а потім раптом помер, він чималий. І колаборанти, зрадники, все це для Кремля розхідний матеріал, який потрібен для виконання брудних задач. Тому, обираючи співпрацю з ворогом, людина фактично погоджується з дочасною смертю. Та що там, навіть сьогодні це відбувається, і от буквально можна навести приклад вибух, який стався вчора в центрі Мелітополя, під час яких постраждали в тому числі і родичі так званих фейкових голів Запорізької області. А після таких вибухів ми бачимо, як самі ж колаборанти починають розуміти, що їхнє життя нічого не значить для окупантів і вже починають проситися у відставку. А всім, хто дивом виживає, безумовно, він вже гарантував собі проблеми з правоохоронними органами України. Ну так, от з'явилася новина саме після от того вибуху в Мелітополі, про який ми чули вчора, що так її звати Галина Данильченко, вона самопроголошений мер Мелітополя зараз, тож вона хоче відмовитися від посади, а ні, вона начальниця військово-цивільної адміністрації, от вона зараз нібито боїться за своє життя. Ви говорили про те, що ми маємо 300 зрадників серед полісменів, і я тут маю
маю зацитувати саме ваше інтерв'ю у виданні РБК, мені здається, що сьогодні воно було опубліковане, про те, що у Донецькій області 80 працівників всупереч вимогам керівництва, тимчасово змінити місце перебування, не виконали наказ. Тобто, от якщо говорити про статистику, ви просто тут згадували так про колаборантів і про Луганську область, і про Київську, то от найбільше полісменів саме у Донецькій області, чи правильно я зрозумів? Станом на сьогодні виглядає саме так. Чи є у нас пояснення? Це тому, що ну, ми ж розуміємо, що сталося. Ми розуміємо, що у 2014 році почалася війна на Донбасі. Ми розуміємо, що вони мали бачити оці так звані ДНР, ЛНР, і що там, ну, як там йде життя, і те, що ви так тільки що говорили про те, що колаборанти, вони так раптово помирають, і про те, що там немає економіки, і про те, що там, ну, зараз води навіть немає. То чи ми розуміємо їхню логіку цих 80 полісменів у Донецькій області, які перейшли на бік ворога? Я переконаний, що слідство з'ясує всі обставини відповідних рішень співробітниками поліції. На сьогоднішній день ми можемо припускати, що оскільки йдеться про переважною мірою мешканців місцевих містечок, сіл, які здійснювали свою службу в Національній поліції в районних чи міських відділах. І, скоріш за все, це пов'язано з відсутністю можливості переїхати за межі традиційних населених пунктів, відсутністю родичів в інших регіонах країни. Можливо, важко інколи заглянути в душу людини. Тим не менш, маємо відзначити, що в порівнянні з 2014 роком, коли на бік ворога переходили цілими гарнізонами, такі випадки є фактично одиничними. Добре, отакож ми знаємо про те, що коли, ну, окупанти приходять на якісь території, що, ну, перше, що вони роблять, це відшукують ветеранів АТО, вони відшукують саме співробітників МВС, активістів. Чи нам відомо про те, скільки в полоні у росіян зараз співробітників Міністерства внутрішніх справ? Чи є у нас така статистика? Безумовно, ми ведемо облік кожного, як загиблих, поранених, зниклих безвісті, так і тих людей, які потрапили в полон. І, безумовно, ми боремося за кожного з них з тим, щоб кожен якомога швидше повернувся живим і бажано неушкодженим додому, до своєї сім'ї. Ми наразі не розголошуємо конкретних даних з тим, щоб не зашкодити відповідному переговорному процесу. Водночас представники Міністерства внутрішніх справ відіграють надзвичайно важливу роль в урядовому механізмі з обміну полоненими. Я ще трошечки хочу повернутися от до цієї теми, що ми побачили вчора новину, що український супротив, ну, ми сподіваємося, що це саме це був український супротив, зміг вчинити таку диверсію з вибухом у Мелітополі. До того повідомлялося про вибух в Енергодарі, там також декількох колаборантів, ну, вони постраждали. Яка, ну от, чи правильно я розумію, що от коли супротив знищує колаборантів на тимчасово окупованих територіях, то, ну, ніякого покарання з нашого боку не має бути, не може бути, що там, от які закони діють щодо цього? З нашого боку, зрозуміло. Ну, ми вже воюємо далеко не перший рік, і ми часто бачили, що ці асиметричні заходи є досить гострими, а загалом, мені здається, варто більше говорити про необережне ставлення чи то з вибухівкою, чи то з іншими там загальнонебезпечними предметами, як в тому ж випадку з Моторолою, Гіві. Тобто все це, ну, якісь речі, просто божа кара. Тобто, ні, ну правильно, слухайте, так, вони просто небезпечно, то неправильно щось робили з вибухівкою та підірвалися. Це насправді хороше пояснення, мені здається, легітимне. Я думаю, що йдеться саме про це.
Добре. Ще запитаю. От ми говорили про колаборантів, тих, хто з боку українських громадян переходив на бік ворога, на бік російських окупантів. От з того, що я ще чув, ми ж зараз говоримо про таке, про таку велику єдність українців, як ми всі разом намагаємося, ну, як вміємо, як можемо чинити опір ворогу. І з того, що я чув, що от навіть з боку криміналітету є такі випадки, коли от так звані, ну, представники криміналітету, що вони допомагали ЗСУ та теробороні. Чи чули ви про таке, чи є така співпраця? Хотів би відзначити, що обов'язок захищати свою вітчизну, в даному випадку від зовнішнього ворога, є загальнонаціональним, і він передбачений безпосередньо Конституцією України. Хочу наголосити на тому, що відповідна допомога Збройним силам України або правоохоронним органам в боротьбі з російськими загарбниками не звільняє осіб від кримінальної відповідальності. Водночас вона, безумовно, є пом'якшуючою обставиною, яка має братися до уваги судом. І ще раз хочу наголосити, що захист батьківщини – це дійсно справа загальнонаціональна, і, чесно кажучи, ми навіть не ведемо подібної статистики, коли, вважаючи це абсолютно нормальним і природнім, що всі громадяни, незалежно від їх статі, релігійних переконань, роду занять, інколи, можливо, навіть не самого закону, дійсно активно допомагають нам позбутися окупанта, вигнати його за межі нашої держави. Тому що той самий криміналітет чудово розуміє, що якщо сюди прийде російський криміналітет, то їм тут точно місця не буде. Тобто я правильно розумію, от якщо я представник українського криміналітету, я хочу передати зброю, я передаю зброю чи то теробороні, чи то підрозділам ЗСУ, то я молодець, а от все рівно, що те, що я зробив, от як саме частина криміналітету, то все рівно я буду покараний за це. Ну, безумовно, якщо не за це, не за передачу, безумовно, ну, щоб просто не виникло двозначності в тлумаченнях. Але якщо йдеться дійсно про вчинення якихось кримінально караних діянь особою, то допомога Збройним силам України не звільняє від кримінальної відповідальності. Я вас зрозумів. Також є інша важлива тема. Саме от в інтерв'ю РБК ви заявили про те, що вже затримано майже 800 осіб, які були причетні до диверсійної діяльності на території України. От чи можете ви більше розповісти, про які регіони йдеться? І от що саме ці диверсанти планували тут у нас на території України? Насамперед, ДРГ діяли і діють по всій території країни. І, звичайно, що в точках, особливо критичних для Російської Федерації, таких як Київ, Харків, Чернігів, чи то схід країни, чи південь, там їх більше. Але випадки застосування диверсантів чи їхніх посібників ставалися по всій країні. Наприклад, я хотів би нагадати один з прикладів. В квітні поліцейськими Києва затримано громадян України, у яких під час огляду мобільних телефонів було виявлено чисельну кількість чатів в месенджерах з абонентами з Російської Федерації, позначки на картах об'єктів критичної інфраструктури міста. Так само було встановлено, що ці особи підтримують дії Російської Федерації на території України. Або ж, наприклад, інший приклад, коли поліцейськими у Львівській області затримано місцевого жителя, який ставив мітки на споруді насосної станції комунального підприємства «Львівводоканал». Ми бачили так само багато інших прикладів диверсійної діяльності колаборантів або членів ДРГ. Вони дійсно різнилися за характером задач, чисельністю і способом дій. Але закликаю всіх чергове до пильності. Якщо ви бачите щось підозріле, то краще зателефонувати на лінію 102. Ми лише в Києві зафіксували за перший місяць війни понад 20 тисяч відповідних звернень. Як виявилось, вірогідність таких повідомлень була не дуже високою, скажімо, 1 до 10. Тим не менш, ми опрацьовували кожне з таких звернень
і це дійсно допомагало нам в затриманні диверсантів. Тому хочу ще раз подякувати всім небайдужим, всім, хто має активну громадянську позицію. В такий спосіб ми наближаємо нашу перемогу. Ну, якщо ви кажете 1 до 10, то з 20 тисяч 1 до 10, то це хороша статистика. Те, що ви зараз сказали про кількість дзвінків в Київській області. А яка відповідальність передбачається от для цих ДРГ? Це залежить від характеру їхніх дій, безумовно. Це може бути і державна зрада, це може бути і колабораційна діяльність, це і якісь пов'язані з тероризмом злочини, в залежності від характеру задач, які виконує відповідний диверсант або його посібник. Я чому ще запитую, от ми декілька днів тому, ми тут розмовляли в ефірі з речницею Львівського СБУ, вона повідомила про те, що був затриманий саме чоловік, львів'янин, який коригував ворожий вогонь, ну і вона повідомила про те, що саме стаття за статтею про державну зраду він може отримати від 12 до 15 років, це дуже обурило наших слухачів, тож от і також я пам'ятаю про те, що говорив там на самому ще початку війни саме речник СБУ, ну тобто головного управління, так, Служби безпеки України, про те, що можливо буде переглянуто те, що там може бути довічне ув'язнення. От як ви ставитесь до того, до тих строків, тюремних строків, які зараз у нас є щодо держзради? Хочу наголосити на тому, що Верховна Рада України буквально в перші тижні після початку агресії підтримала пропозиції Національної поліції і суттєво збільшила санкції за ті злочини, зокрема майнові, які вчиняються в умовах воєнного стану. І все це разом з наявністю комендантської години, разом з посиленим характером роботи діяльності наших поліцейських, які неодноразово показували свою готовність, в тому числі застосовувати зброю, все це сприяло, скажімо, відмові багатьох потенційних правопорушників від вчинення таких злочинів. Можливо, ситуацію з покараннями за державну зраду краще коментуватимуть представники Служби безпеки України, до підслідності яких по великому рахунку відносяться такі злочини, як державна зрада чи колабораціонізм. Тим не менш, з урахуванням того, що поліція несе службу дуже активно, і нагадаю, що близько 95% тих осіб, які підозрюються у диверсійній діяльності, було затримано саме співробітниками Національної поліції, ми так само залучені до цього процесу. І я впевнений, що покарання має бути співрозмірним, і безумовно, суспільна небезпека цих злочинів суттєвою мірою зростає, особливо в період воєнного стану і відкритої російської агресії. Є ще дуже важлива тема щодо легалізації зброї для українців. Ми пам'ятаємо, коли це питання підіймали декілька років тому, то МВС завжди були проти цього. І от зараз ми бачимо те, що у додатку Дія є таке опитування, там всі охочі українці можуть проголосувати за те, яким вони бачать саме майбутнє цієї легалізації зброї. Ми не знаємо, чи воно буде легалізовано, але от яку вагу має це опитування, і взагалі яка позиція МВС щодо легалізації зброї для українців зараз? Я хотів би зазначити, що нам надзвичайно важлива громадська думка з цього чутливого для всього нашого суспільства питання. Ми чудово розуміємо, що по завершенню війни з Російською Федерацією ми стикнемось з багатьма явищами. Це і посттравматичний синдром, це і зниження рівня матеріального забезпечення переважної частини нашого населення. Це і збільшення тої зброї, яка циркулюватиме в суспільстві, і боєприпасів до неї.
І саме тому до зазначених питань треба підходити максимально зважено. Є плюси, є мінуси. Я не хотів би жодним чином впливати свою думку на позицію громадськості. Саме тому Міністерство внутрішніх справ, розуміючи важливість цього питання, і запустило цей опитувальник. Нагадаю, що аналогічні опитування, проведені перед початком війни, засвідчили, що лева частка населення України проти легалізації права на так званий короткоствол. Зрозумів. Пане Євгенію, дуже дякую за те, що приєдналися до нашого ефіру. Євгеній Єнін, заступник міністра внутрішніх справ, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.